Ну, а тепер давайте про наболіле. На українському ринку електроніки криза, вважає дехто із вас. Правда це там чи неправда? Давайте спробуємо розібрати цю ситуацію детальніше. Так, статистика фіксує серйозне падіння продажів. І подібна ситуація нас, прикиньте, радує. Знаєте чому? А я вам зараз розкажу, що з себе представляє насправді український ринок електроніки. От дивіться. От є виробник, так? Він закордонний. Вони, як правило, всі закордонні. Ніякого внутрішнього виробництва, хто б вам що там не говорив, у нас немає. Є іноді такі напівжартівливі аналоги. В Україні ж є представництва зарубіжних брендів. Ну, вони якраз різні. Здебільшого це, уявіть собі, таке кладовище збитих льотчиків-маркетологів, які свою високу зарплату там сприймають як почесну пенсію. Вони ходять, надувають такі щоки, намагаючись при цьому нічого не робити, аби зайвий раз не підставлятись. Ну, ініціатива, самі знаєте, наказуєма. Нащо їх тут тримають? Багато ж таких представництв є насправді представництвами інших представництв, часто московських, типу центральних. Тут взагалі без коментарів, вони більше шкодять бренду, аніж допомагають йому розвиватись, з урахуванням наших місцевих специфік. Є ж, їх небагато, але вони є. Такі серйозні представництва з купою народу, у цього народу там багато слів в посадах. Проте їх діяльність проходить під дуже серйозним контролем хедкватерів, себто центральних штаб-квартир самого виробника. Самостійності там не так уже і багато. І от кому б уже було би говорити там про федералізацію, про збільшення повноважень в регіони, так оце саме їм. Хоча не факт, що вони самі захочуть брати на себе більше відповідальності. Інформаційну ж та піар роботу брендів здебільшого віддано таким стороннім спеціальним агентствам, які часто самі спускаються зверху в формі наказу. Тобто ви працюєте з представництвом того ж агентства, з яким ми працюємо у всьому світі. Ясно? А що то воно за робота, коли тобі за клієнта боротися не треба? Самі розумієте. Далі йдуть дистриб'ютори. Це такі крупні заможні структури, які завозять в Україну продукцію централізовано. І от ці от крупні структури часто возять паралельно продукцію десятків різних брендів, іноді прямих конкурентів, тому централізовано, серйозно їх розкручувати, так воно їм і не треба. Головне – оптом побільше завести і так само бажано – оптом його все і продати. При цьому гроші от конкретний виробник на свою розкрутку може і виділяти, але це наше чесно зароблене, не віддам. Простому ж споживачеві усе це продає абсолютно інша структура. Магазини, супермаркети електроніки, а цим аби продати. Вони абсолютно не зацікавлені в розкрутці якого б то не було бренду. Ну, чи конкретного девайсу, якщо їм, звичайно, за це не... Коротше, в такій мутній, наворочній структурі воно все і жило. Ніхто ні за що толком не відповідає, всі займаються всім, ніхто нічим. Електроніка продавалась сама. Головне, їй було при цьому не заважати. Саме тому ми з вами знаємо не один приклад, коли завозиться якийсь реально китайський хлам. І він продається. Причому успішно продається на рівні з усіма іншими заслуженими девайсами-конкурентами. Як воно при цьому все існувало, жило, працювало, для нас це часто було такою серйозною загадкою. А зараз настав такий критичний період, коли споживач не купує все підряд, відкладає до кращих часів купівлю якоїсь електроніки, купуючи тільки от реально необхідні речі. А такі критичні часи, вони завжди ведуть до переформатування ринку, за який уже реально доводиться боротись, на якому вже реально доводиться щось робити, на якому вже реально доведеться включати реальні мізки. Якщо вони в когось там насправді присутні. Звичайно, ми всю цю схему вам описали доволі так утровано, але основний тонус ми таки задали вірно. І ми все-таки віримо в те, що зміна умов роботи ринку стануть змінами правил гри на ринку. Отут я, Костя, з тобою абсолютно згоден. І все це може стати архіцікавим. І дуже хотілося б, щоб все це стало і архікорисним. Ми в це віримо, принаймні нам дуже цього хочеться.